Всем привет! С вами Ваня Идрис. Это третья часть Скибиди Туалет. Закончила его на тёлку. Хорошо. Куда вы зрачок? А вот двинемся, я бы давай. Джемена тут сразу появляется. Ты прям ты вообще сусал. С пивом и электрикой. Джемена вообще уже не терпится тем побороться с ними. Він уже лучше. Все двери открыты. И появляется Лука. Eat, look, eat, left. Look, eat, left. Це проводиться подивись направо. Ой, наліво. І там можна замітити, що... Він залетів туди, бо там тільки що було ось. Ось все, можна замітити його джетпаки. І тут видно, що цей джемен, клон джемена, взорвав когось. Ось все. Можна замітити Windows. І там взорвалося. Він із збитою такий стоїть. Сама остання серія, ви знаєте, яка 68-ма партія. От зараз Тівімен проявить свою силу, що він самий сильний, і герой навіть за камермена, спікермена, він за усіх сильний. Він так проявив свою... Хоч за Джемена. Інтересно, що він робить, бо я не пойму ніяк. Він його заразив. А у нього противозащита від паразитів. І от током ударило. Шам дарахнуло током. Так, підождіть, перша партія, значить тут була ще друга партія. Якщо це перша, то буде. Друга буде. Тебе не Красивенькая.
красненьке. І він просто показати, що там. А, він каже, відкрий мені ту двері. А він каже, я не можу, я тобі на телевізорі покажу. Да. Ну, ребята, всі серії закінчилися, якщо знову вийде обзор, покажем. Сразу буде. Да. Всім пока-пока! Пока!